Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – щеплення. Міністерства охорони здоров'я та освіти і науки на своїх сайтах закликають батьків до 1 вересня зробити дітям усі необхідні за національним календарем щеплення. При цьому нагадують про статтю 15 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Чи відмовлятимуть батькам дітей, які проти щеплення, у прийнятті до шкіл? Як готуватись до вакцинації та які необхідно пройти обстеження, розповість наша сьогоднішня гостя. В студії дитячий імунолог Ольга Жмура. Ольга, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Наші кореспонденти зі служби новин Вікторія Андрушків та Ігор Чорний поспілкувалися з батьками дітей, лікарями та педагогами з приводу того, наскільки необхідне та корисне щеплення. Будь ласка. Олена Клепа виховує 7-річного Едуарда. В цьому році збирає хлопця до школи. У її сина є всі щеплення, внесені до національного календаря профілактичних щеплень. Мені здається, що щеплення все ж таки потрібно робити. Але якщо батьки проти щеплення, то я теж в цьому поганого нічого не бачу. Наприклад, моя дитина вакцинована, і я не переживаю, якщо поруч із нею буде дитина не вакцинована. Тобто, не хочуть батьки з тих чи інших причин. Головне, що я впевнена в імунітеті своєї дитини. Інна в декреті виховує 4-річного сина. Щеплення дитині почала робити після року і вибірково. Ставлення до щеплень у жінки негативне. Обличчя приховує. Якщо батьки будуть достатньо спостерігати за цією ситуацією, вони побачать, що їх вакцинована дитина постійно хворіє, а не вакцинована дитина бігає, розумієте, там трохи щось там підтерла та побігла далі. Можливо, вони бояться цього порівняння. Я не знаю, чому вони так роблять, але я впевнена, що це насильство над організмом людини. Це такий певний якийсь пресінг з боку соціуму іде, розумієте? І з одного боку я дуже боюся за здоров'я дитини, з іншого боку я боюся, що просто їй не дадуть життя нормального. Лікарка-педіатр сімейної амбулаторії номер 4 Лариса Ніколенко говорить, що щеплення від кору, паротиту, краснухи, дифтерії, правця, поліоміеліту і від хіп-інфекцій є обов'язковими для дітей, що йдуть до школи або садочку. Про те, що дитина може відвідувати дитячий садок чи не може, ми зараз такий запис не робимо. Якщо всі діти мають право ходити, якщо вони здорові і в них немає протипоказів по стану здоров'я. Але то, що вони не щеплені, ми указуємо в цій довідці, що дитина не щеплена через відмову батьків. І вже садок або школа приймають рішення про форму відвідування цих закладів дітьми. Директорка Миколаївської загальноосвітньої школи номер 34 Тетяна Лесіна говорить, що в школі відмовити в отриманні знань не можуть нікому, але при прийомі документів працівники навчального закладу проводять співбесіди з батьками, які проти щеплень. Кожна дитина повинна навчатися, але будемо намагатися проводити бесіди, пояснювати батькам цих учнів. І вважаю, що батьки будуть згодні з нами. Олена Чуприна, медична сестра дошкільного навчального закладу номер 51, говорить, до садочку беруть усіх дітей, у яких є довідка від педіатра про задовільний стан здоров'я. Ми приймаємо до дитячого садочку, якщо у дитини немає щеплення, але є і довідка від педіатра, ми приймаємо цю дитину до дитячого садочка. Юристка Марія Прокопчук говорить, закону, який зобов'язує батьків щеплювати своїх дітей, немає. А ось згідно статті 15 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, відмовити дітям в прийнятті їх документів або в зарахуванні до навчальних закладів, якщо вони не щеплені, не можна. Приймають і зараховують дітей обов'язково всіх, а от допускають чи не допускають до навчання на розсуд очільника навчального закладу за умови, якщо епідеміологічна ситуація в даному регіоні є складною. Є великий відсоток того, що дана дитина може захворіти. Батьки, які проти щеплень, звичайно, їхні діти мають право на навчання. Якою буде ця форма навчання вирішувати батькам, чи індивідуальна, чи вона буде дистанційна, чи це буде звичайна школа, да, звичайний навчальний заклад. В
Це тема дня. Сьогодні ми говоримо про щеплення разом з дитячим імунологом Ольгою Жмурою. Ольга, будь ласка, в матеріалі моїх колег згадувалось про те, що деякі батьки погоджуються на щеплення своїх дітей вибірково. З чим це пов'язано і яким щепленням батьки надають перевагу? Доброго вечора ще раз. Напевно, така більш сформувалася думка, що деякі вакцини є шкідливі для організму у дітей, сформувалася за рахунок антивакцинальних компаній, які дуже активно зараз розвиваються і дуже сильно інформують населення через інтернет і інші соціальні доступи мережі. Батьки бояться більше, напевно, виробника індійських вакцин, які в нас є зараз в державній закупці. Запевняється безпечні абсолютно вакцини. З доказової медицини мають високий рівень доказовості, тому користуватися ними ми користуємося. Батьки вибірково вакцинують дітей, вибираючи такі більш легкі вакцини, вони самі по собі, по своєму вже перебігу. Це від КПК вона легше переноситься, і вона є не виробником Індії, тому батьки безпечно вакцинують, які йдуть за вакцинацію. Так само є хібінфекція, гепатит Б, то вони вакцинують без проблем. Більше бояться АКДС, яка йде із індійського виробника. Чому? Тому що, напевно, є дуже сильна імунна відповідь під час після вакцинації. І бояться оцих температурних реакцій. Під час температурних реакцій, звичайно, може бути приступ судом. І того вже от батьки бояться і більш йдуть або не вакцинувати, або вже вибирати тоді куплену вакцину. Різниця між індійською вакциною та купленою вакциною так є, але в чому вона полягає? Сама АКДС, вона складається як трьохкомпонентна. Це іде дифтерія, коклюш та правець. Сама коклюшний компонент в цій вакцині в індійській АКДС використовують цільну клітину. Це ціла клітинка, і на неї виділяє організм значно більшу кількість антигенів для того, щоб побороти, наприклад, цю цільну клітину. В інактивованих, які йдуть платні за рахунок батьків, використовується частинка цієї клітини. Вона інактивована, клітини там немає цілої, і відповідно на цю частинку клітин виділяється значно менша кількість цих антигенів, і імунна відповідь, відповідно, буде значно меншою. Тобто менша температурна реакція, менша кількість днів захворювання. Тому вони вибирають, напевно, я думаю, що це зв'язано саме з такою ситуацією. Але я запевняю, що на індійську вакцину, на кадесноцільну клітину, на неї більша кількість антигенів виділяється, відповідно, імунна відповідь сильніша. Сильніша. Вона значно сильніша, і імунітет формується сильніший. Тобто ви можете порадити батькам використовувати саме індійську. Звичайно, все індивідуально під кожну дитинку індивідуально підбираємо, враховують попередні якісь, чи були реакції, чи не були. Відповідно, на консультації я їм даю певні рекомендації, до чого більше схилятися. Можна, не можна, як рекомендовано. А скажіть, будь ласка, чому ставлення до щеплення у деяких батьків взагалі негативне? Добре, ви згадали, що це і антивакцинальні компанії. Що ще? Так само, релігійні, нікуди вони не подівалися. Тобто, населення, саме от повірувані, вони не вакцинують, вони взагалі до медицини, наприклад, не прибігають. Вакцинація так само для них рахується поза заборону, заборона, можна так сказати. Тому вони не вакцинують своїх дітей з релігійних показань, з їхніх релігійних думок таких. Так само інші батьки. Навіть, ви знаєте, якось при розмові я запитувала, скільки разів чому не вакцинували, бо вони вважають, що це фармкомпанії заробляють на цьому, і це тільки для фармкомпаній. Це їх власна думка, так? Так, це їх власна. Хоча вакцинація вже існує більше 100 років, за допомогою вакцини ми побороли велику кількість дуже важких інфекційних захворювань, такі як натуральна віспа, як чума. Доказати дуже бувало важко, якщо вони формують для себе таку думку. А скажіть, будь ласка, ще у відеоматеріалі моїх колег згадувалось про те, що на розгляд очільника учбового закладу приймати дитину без щеплення чи ні на навчанні. Це так?
Так, на минулому тижні Верховний суд України прийняв закон про те, що невакциновані діти не мають права відвідувати дошкільні та шкільні навчальні заклади. Бо це є порушення 15 статті про інфекційне, про захист населення від інфекційних захворювань. Тому директори школ та директори дитячих садочок мають повне право відмовити, в інакшому випадку вони просто порушують закон. Тому це буде як порушення закону. Але ми чули, як директорка сказала, що у знаннях ми відмовити нікому не можемо. Звичайно, ми в знаннях нікому відмовити не можемо, але існує альтернативні методи навчання. Тобто це домашнє навчання. Тому вони мають повне право скористуватися, якщо вони негативно ставляться до вакцинації, скористуватися навчанням дитини в домашніх умовах. Тобто, якщо акцентувати увагу саме на цьому, якщо у дитини до 1 вересня немає необхідних щеплень, вона її до школи або до дитячого садочку не візьмуть, так? Так, тут саме і ми беремо кожну ситуацію окремо. Якщо батьки просто негативно не вакцинують дитину, маючи там здорову дитину, але вони її не вакцинують, то таким відмовляють. Іншим діткам, які мають протипокази до вакцинації, в них є довідка про те, що дитина не може бути щеплена вакцинами або певними вакцинами, то такі дітки мають право відвідувати дитячий колектив, дитячий шкільний заклад за рахунок колективного імунітету. А, Ольга, давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, які щеплення є для дітей необхідними. В Україні існує календар профілактичних щеплень, в якому включено 10 основних інфекційних захворювань. Це туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, правець, коклюш, кір, паротит, краснуха, хіб-інфекція та гепатит. Це 10 основних інфекційних захворювань, від яких існує у нас календар щеплень. Це є обов'язкові. Є також додаткові, це в окремих. Коли цікавляться батьки, рекомендуємо, є такі батьки, які вакцинують додатковими вакцинами, крім календаря щеплень. А скажіть, будь ласка, чи змінився календар щеплень і як він виглядає? За останній рік календар щеплень не змінився. Виглядає він приблизно як і виглядав раніше, трошечки помінялися деякі місяці. Останнє оновлення було у 2018 році. В перший день, відразу після народження, вакцинація від гепатиту Б. На третю добу це БЦЖ, щеплення від туберкульозу, в 2 місяці, в 4 місяці та в 6 місяців іде вакцинація АКДС вакциною, в рік кір-паротит краснуха, в 1,5 року ревакцинація АКДС. І кожних наступних 10 років. В 6 років там ще АДП для дітей та КПК, ревакцинація. І кожних 10 років кір-паротит краснуха та АКДП є ревакцинацією для кожного. Тобто це повторна вакцинація, поясніть, будь ласка. Ревакцинація. Це повторно для того, щоб організму нагадати організму про небезпеку, так? Нагадати організму, що в тебе є антитіла боротися з певними захворюваннями. А в яких випадках щеплення не можна робити? Звичайно, є стани, в яких щеплення не можна робити. Це є первинні імунодефіцити, вторинні імунодефіцити. Це так само є використання дуже важкі захворювання, коли діти знаходяться на хіміотерапії, на статинах. Тоді використання вакцин неможливе. Так само дітки з онкозахворюваннями під час активного процесу, під час стійкої ремісії можна вибирати деякі вакцини, можна деяким вакцинувати, а під час там неповної ремісії або якщо готуються до пересадки кісткового мозку, то, звичайно, таким діткам не можна робити вакцину. Надзвичайно малий є перелік таких захворювань, де не можна вакцинувати повністю. Ольга, а скажіть, будь ласка, народжується немовля у родильному будинку і пологовому будинку, так? І через скільки ви сказали? Перші 12 годин. Тобто лікарі повинні запевнитись в тому, що дитина народилась здорова, якщо вона хвора? В будь-якому випадку враховується анамнез вагітної жінки. Це одне, так? Так, анамнез, як вона виношувала плід. Перші 3 доби робиться зовсім безпечна вакцина, це гепатит Б. Це вакцинація від вірусу, можна так сказати. Тому якихось побічних дій від неї не буває.
більш, як би сказати, для дітей, які народжуються з первинним імунодефіцитом, більш шкідлива вакцина БЦЖ, бо вона є живою і вона може викликати певні ускладнення, тим більше, якщо дитинка мала проблеми зі здоров'ям. Але зазвичай в перші 3 доби або якось проявляється це захворювання, відповідно, щеплення не проводиться, тому що є якісь певні питання. Вирішуються. Давайте розглянемо такий випадок, що дитині зробили щеплення і піднялась дуже висока температура. Батьки стали хвилюватись і дитині стало дуже зле. Що робити? Ну, звичайно, викликати швидку медичну допомогу. Так. І у випадку, якщо були такі реакції, обов'язково треба повідомляти свого дільничного педіатра для того, щоб зробився певний запис. Залишається запис в амбулаторній карті, що от була от така реакція. Відповідно, вже до запису робляться певні висновки з наступною вакцинацією, як себе поводити. Можна це робити вдома, чи це все-таки зробити в стаціонарному відділенні? Є така можливість так само для батьків. Ще один випадок, коли дитині зробили щеплення, і батьки разом з дитиною виїхали далеко. Чи можна це робити? Залишаючи дитину без нагляду доктора, лікаря. Тоді варто мати просто хоча б мобільний зв'язок з своїм дільничним педіатром. Чи все ж таки бажано, щоб дитина ну, бажано, була під наглядом лікаря? Бажано, якщо це, наприклад, та вакцина, яка може викликати побічну дію, я про цю. То повинно, перші хоча б 2-3 доби потрібно бути недалеко біля свого педіатра. Щоб під пильним наглядом педіатра. Щоб мав можливість педіатр, да, якось хоча б вас подивитися, дати консультацію або куди звертатися, дати хоча б рекомендацію, куди звернутися. А наскільки щеплення ефективне і чи міцно захищає щеплення від важких інфекційних хвороб? Щеплення по доказовій медицині – це високий рівень ефективності. Захищають від важких інфекційних хвороб, можливо, не на 100%, деяких людей на 100%, деяких людей значно нижчі, чомусь там імунітет виробив певні нюанси, треба розбиратися, виробив менше кількість антитіл. І якщо навіть людина захворіває інфекційним захворюванням, воно все одно протікає більш легше, з меншими ускладненнями, що не потребує госпіталізації, не потребує прийому антибіотикотерапії. Ну, відповідно, щеплення, вони захищають. Тобто рівень ризику захворіти інфекційною хворобою щеплення дуже знижують, так? Дуже знижують. Можуть навіть у деяких людей це на 100% ефективність. Якщо щеплена дитина, випадки захворювання дуже рідкі, дуже рідкі. Там так само треба окремо розбиратись, куди була введена вакцина, техніка введення вакцини, час введення вакцини, в яке місце вона була введена. І відповідно до того, дивитися, правильно сформувалася імунна відповідь, неправильно. Можуть бути різні помилки під час введення, і тому імунна система трошечки менше виділяє антитіл. А скажіть, будь ласка, скільком дітям в області зроблене щеплення цього року? Ну, цього року біля 60% дітей отримали повний календар щеплень. Батьки догнали повністю всю вакцинацію, яку вони залишали. Зараз біля 20-30% тих, що залишилися, приходять на консультацію для того, щоб розписати індивідуальний графік щеплень. Вони погоджуються на вакцинацію, погоджуються або в поліклініках робити, хто як, або все-таки будуть купувати вакцину, на різні альтернативи йдуть. Тому я думаю, що за останні років 2 ми гарно підтягнемо свій рівень вакцинації в Україні взагалі. Ви налаштовані на позитивні звичайно, наслідки. Звичайно. Скажіть, будь ласка, що може захистити дітей від інфекційних хвороб, крім щеплення? Колективний імунітет, який ми сформуємо за допомогою вакцинації. Тобто дітки, які не мають можливості вакцинувати, звичайно, ми їх захищаємо цим колективним імунітетом. На жаль, колективний імунітет захищає не від усіх видів, від усіх інфекційних захворювань, від яких ми вакцинуємо. Дифтерія, коклюш, правець, краснуха, кір – це ті, які створюють колективний імунітет. Вакцина від правцю та від гепатиту колективного імунітету не має ніякого відношення. Тобто це індивідуальний захист. Вакцинація – це найефективніше, то, що буде захищати від правцю та від гепатиту Б.
Ще що може захищати дітей? Наприклад, ті дітки, які не можуть бути вакциновані з первинним імунодефіцитом, вони отримують імуноглобуліни, це замісна терапія. І за допомогою цієї замісної терапії, це є препарати крові, можна так сказати, і у них є вже готові антитіла для того, щоб захищати цю дитину, наприклад, від самих важких інфекційних захворювань. Тому вони от захищаються от таким от способом. А скажіть, будь ласка, колективний імунітет – це поняття нещодавно увійшло в обіход лікарів, чи це існувало вже давно? Да, так існує. Поняття колективного імунітету існує давно. Він іще сформувався з часів, коли ми побороли дифтерію. Це коли масово проводилася вакцинація дітей від коронобактерії дифтерія, і сформували колективний імунітет, і викоренили майже повністю цю дифтерію саме з України. Ну, не тільки з України, з багатьох країн, з України в тому числі. На жаль, зараз із-за порушення цього колективного імунітету ми маємо деякі поодинокі випадки захворювань на дифтерію і дуже боїмося розвитку епідемії в Україні. Тому закликаємо максимально вакцинувати. А скільки коштує щеплення і чи оплачується тільки вартість вакцин? Ті вакцини... Є безкоштовні вакцини. Є, індійські, ми вже в поліклініках. Так. Є, так, якщо батьки погоджуються тільки на платні вакцини, коштують вони близько 1000-1200 гривень, і вони платять тільки за вакцину, яку купують в аптеці. Тільки за вакцину. Якщо вони, звичайно, використовують вакцинацію в частних клініках, ну там вже трошки дорожче, тому що там включають ще огляд педіатра, різні комерційні, якісь там їхні назви. Тому... А чи можна дитині, батькам робити своїй дитині щеплення у власних клініках? Є ж дитячі, спеціальні дитячі медичні заклади. Будь-де, де вони вибирають і кому вони довіряють. А ось так? Так, любий педіатр має право записати, оглянути дитину, вирішити питання про те, потрібні якісь додаткові методи обстеження перед вакцинацією чи не потрібні, і зробити висновок, можна вакцинувати сьогодні чи відкласти вакцину там на 1-2 дні. А скажіть, будь ласка, Олю, в яких випадках щеплення необхідно зробити кожному, не лише дитині, а й дорослому? Щоб сформувати колективний імунітет, про який ви сказали. Якщо дорослий, наприклад, дорослий не має свого відомого статусу від імунізації. Тобто дорослий не знає, коли він останнього разу отримав щеплення від правцю та від дифтерії. Тоді це щеплення має провестися, в, ну, можна сказати, в найближчий час, коли він може зробити. Для дітей, якщо дітки не мають так само ніяких щеплень, вони були в контакті з кором, це перших 5 днів контакту. Батьки мають звернутися до того, щоб зробити щеплення, це захистить дитину від захворювання. Якщо дитина так само не була щеплена раніше від правцю, отримали побутову травму, це має бути екстрена профілактика правцю, негайно потрібно звернутися, зробити негайно щеплення. Навіть той же самий день, коли отримали травму, до, в принципі, до 5 днів маємо час для того, щоб вакцинувати дитину від правцю, бо це є ризики захворіти на певне захворювання. Ну, ще які можуть бути? Багато треба. Літо закінчується, попереду осінь, а восени завжди виникають хвороби, такі як простуда і тому подібне. Будь ласка, ваші рекомендації на початку осені, щоб бути здоровим, веселим і батькам, і дітям. Що рекомендую? Рекомендую загартовувати дітей обов'язково. Є також додаткові методи профілактики. Це вакцинація від грипу. Щорічно підбирають певні штами грипу вакцину, завозять в Україну. Вакцинуйтеся. Це так само є захистом від інфекційного захворювання та від ускладнень. Не боятися відвідувати дитячі колективи, як дуже батьків дуже бояться водити дітей до садочку. Не бійтесь, нехай
контактують, нехай хворіють, вони від навіть від певного РВІ формують той самий імунітет, той самий свій в дитячому колективі, цьому в садочку формують такий свій вже такий імунний захист. Тому не боятися нічого, вакцинуватися, загартовувати, жити наповну. І формувати колективний імунітет. Обов'язково. Так? Ольга, спасибі. Сьогодні про щеплення ми говорили з дитячим імунологом Ольгою Жмурою. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.